Друзі, всіх вітаю. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавого та актуального. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин з вами працюю я, Анастасія Норіцина. Крім того, закликаю вас доєднуватися до нашого YouTube-каналу. Знаходьте 24-й, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і також поширюйте наші відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і трішки проанонсую, про що ж буду я сьогодні з вами говорити, і не тільки з вами, а й з нашими шановними гостями, то, звісно, це про ось цю красиву бавовняну ніч у нашому з вами Криму. Ну, і, звісно, ще поговоримо про деградацію Росії. Що я маю на увазі під цим словосполученням? Це про те, як сьогодні на Росії святкують приїзд лідера Північної Кореї Кім Чен Іна. Вже завершився їхній візит і, зокрема, зустріч з Путіним, але дуже багато цікавих там заяв пролунало, і я вам їх, звісно, розповім, але трішечки згодом, тому залишайтеся з нами, тому що буде багато цікавого. Ну, а поки ж розповім про цю нічку, яка сьогодні була у Криму не зовсім тихою, і у Збройних силах України підтвердили удар по корабельній бухті окупованого Севастополя. Тобто це вже є офіційне підтвердження від ЗСУ. І насправді там сьогодні була у Криму величезна паніка, зокрема після цих ударів, тому що навіть сталося так, що окупанти у цій паніці повбивали один одного в Севастополі. Про що я зараз розкажу? Поліція окупантів вночі отримала інформацію про те, що в місті начебто діють якісь диверсанти невідомі. Ну і звісно, що якщо ті диверсанти у місті, то що потрібно? Потрібно їх зловити, не знаю, повбивати, затримати і таке інше. І тому відправили на їх пошуки кілька нарядів поліції. Один із них прийняв за диверсантів озброєний військовий патруль і відкрив вогонь по своїх. Про це пишуть російські ЗМІ, і внаслідок перестрілки загинули 4 людей. Це 3 військових та 1 поліцейський. Тобто ви зрозуміли, що вони відправили патрульних на те, аби вони знайшли ось тих диверсантів, і вийшло так, що ті, хто їх викликав, цих патрульних, вони прийняли тих же ж, хто до них приїхав допомогти затримувати ту так звану ДРГ, вирішили вбити своїх, бо подумали, що то і є ті самі диверсанти. Ну, ви знаєте, мені подобаються такі спецоперації, нехай проводять їх і надалі, нехай надалі затримують якісь невідомі ДРГ. Але чому взагалі сталася сьогодні паніка у Севастополі? Тому що там на морському заводі імені Орджонікідзе сталася бавовна. Глава окупаційної влади Михайло Розважаєв підтвердив ракетний удар по місту і заявив, що його нібито відбила система протиповітряної оборони. В той же час, за його словами, у результаті атаки постраждали, за попередніми даними, це 24 людини, а за неофіційною інформацією поранення отримали 26 людей. Ще 2 працівники заводу загинули. На відео, які от ви зараз бачите, які публікували в соцмережах із Севастополя, видно, що на території підприємства, яке займається будівництвом та ремонтом російських кораблів, сталися як мінімум 3 потужні вибухи. Є дані, що Чорноморський флот Російської Федерації зазнав серйозних втрат. А, зокрема, у головному управлінні розвідки підтвердили, що пошкоджено 2 судна – дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». Вони спалахнули, і обидва ці судна перебували на ремонті у сухому доці. Ну і, відповідно, що, мабуть, туди залетіли якісь ракети. Очевидно, що це все перелякало там тих росіян, тих, хто туди понаїхав, тому що українці знають, що може статися, і вже, в принципі, розуміють, що не варто перебувати поблизу військових об'єктів, поблизу морських баз, поблизу Кримського мосту, там, до речі, його сьогодні також перекривали. І ті росіяни, які цього досі не зрозуміли, вони, звісно, знаєте, із захватом дивилися на ці вибухи і красиво їх коментували. А я дуже люблю слухати їхні ось ці коменти і пропоную вам також почути, як же вони реагували на цю нічну бавовну.
Блин, у меня сегодня, честно говоря, просто праздник какой-то, блин. Такой салют. Откуда? Так. Крышу надо будет это замазать. Сука, откуда повылетело, не видно было. Мамочка, наверное, пора сваливать отсюда. Ну, як там тоді було, пам'ятаєте, ту реакцію, то ось сьогодні, в принципі, воно повторилося, тому що дійсно усім росіянам пора їхати із нашого Криму, так, щоб грубо не говорити, але очевидно, що такі удари, така бавовна точно змусить і сьогодні вже когось спакувати свої речі і виїхати із нашого півострова. Звісно, що інші росіяни у своїй традиційній манері почали вимагати більше ударів по Києву. Кажуть, що їм тепер страшно виходити на вулиці, а значить потрібно бомбити столицю України для того, аби начебто ми, укранацисти, київський режим, не змогли наносити удари по Криму. Але ж ми наносимо удари, до речі, не по цивільних об'єктах, як деякі. Ми чітко військовий об'єкт, і це все за законами війни. Але насправді не ракетами єдиними. Після 3 години ночі 13 вересня жителі Севастополя повідомили про щонайменше 7 вибухів у районі Південної бухти. Офіційно Міноборони РФ заявило, що місто дійсно атакували крилатими ракетами та 3 безекіпажними катерами по загону кораблів Чорноморського флоту на переході морем. Це їхнє офіційне повідомлення. Ну, а у наших повітряних силах підтвердили, що ракетний удар по Криму наносився за допомогою авіації. Командувач повітряних сил України Олещук прокоментував нічну атаку на Севастополь. Цитую, а поки окупантів штормить і вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде. Швидше за все, дійсно, для удару використовувалися західні далекобійні ракети, це Штормшель, Едова та Скальп, і про це, до речі, пишуть зараз російські пропагандисти. Вони впевнені, що це було західне озброєння. І за їхніми даними, для такої атаки потрібно було мінімум 5 літаків типу Су-24. Які насправді ракети, скільки було літаків, чи були вони, і все таке інше ми будемо далі обговорювати з гостем, але ви ж розумієте, що до всього, як завжди, тут причетна британська розвідка, американська, взагалі всі партнери, які дають нам озброєння, ракети, може скоро й танки поїдуть в Крим, зокрема Леопарди та Абрамси. Але от ви уявіть, що буде із росіянами, коли вони почують офіційне повідомлення про передачу Україні далекобійних ракет Атакамс. А це повідомлення насправді скоро може офіційно пролунати, тому що незабаром Байден ухвалить остаточне рішення щодо відправки цих ракет Україні, пише CNN з посиланням на американських чиновників. І передати Атакамс Білому Дому рекомендували Держдеп та Пентагон після місяців запитів з боку України. І вони вважають, що ці ракети можуть допомогти Збройним силам України досягти вирішального прогресу у контрнаступі. Ну, до речі, можливо, ця заява також пов'язана із ось тим візитом Кім Чен Іна до Московії, тому що якщо вони дійсно домовилися про передачу озброєння, то тут Сполучені Штати Америки не будуть сидіти і просто спостерігати за тим, як Росію озброюють і роблять все для того, аби вони начебто тут просувалися на наших територіях.
З приводу ще цієї нічної атаки додам декілька слів. Супутники НАСА також зафіксували пожежі на Севастопольському морському заводі після нічної атаки. На мапі видно три осередки вогню, які спалахнули близько 4-ї години ранку. А от Осінт-аналітики, вони опублікували в мережі знімки, які були зроблені за день до цієї атаки. Так виглядала бухта в окупованому Севастополі, по якій сьогодні було завдано ракетного удару, і на кадрах видно великий десантний корабель «Ропуча» та підводний човен «Кіло», що є носієм ракет «Калібр», яким, зокрема, обстрілюють територію України. Тому, ймовірно, що ці об'єкти можуть бути також цілями, можливо, ще буде бавовна, або ж після цієї нічної атаки очевидно, що росіяни будуть зараз переганяти свої кораблі десь подалі для того, аби не відбувалося щось подібного. Але тут в цій історії було ще одне цікаве, на що б я хотіла звернути вашу, зокрема, увагу, тому що показати ось на наглядний приклад, як росіяни перекручують новини. І хай би вони перекручували нас. Ну, тут і так всім зрозуміло, але вони перекручують навіть же своїх же колаборантів, своїх спікерів, свою владу. І от, до прикладу, російські пропагандисти, вони вирішили перекрутити слова окупаційної влади Криму. Гауляйтер розважає, він спочатку підтвердив прильоти, він написав, що прильоти були по нецивільному об'єкту. А ось внизу ви бачите повідомлення, як написали пропагандисти російські, що начебто всю атаку вони отразили і на гражданському об'єкті почався пожар. Ну, тобто, у них горів цивільний об'єкт. Хоча ж Розважаєв сказав, що це насправді не цивільний об'єкт. Тому ось, як бачите, що відбувається. Ну і загалом, неймовірно, ось ця впевненість рашистів у тому, що після великого нападу на Україну вони будуть, не знаю, там, царями і богами у Чорному та Азовському морях, вона й зіграла з ними у поганий жарт, тому що зараз, можна сказати, Збройні сили України грають у такий собі морський бій, і за понад півтора року повномасштабної війни загарбники залишилися без крейсера «Москва» та ще кількох критично важливих для контролю у морі кораблів. Ще низка суден внаслідок атак безекіпажних дронів відправилися на ремонт на невизначений час. І вийдуть чи вийдуть вони з того ремонту, поки невідомо. Бо деякі теж відправилися на ремонт, але, бачите, сталося те, що сталося. Ну, і, зокрема, про це та не тільки ми готові говорити із нашим гостем. З нами на зв'язку Михайло Самусь, військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсій та роззброєння. Пане Михайле, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Цієї ночі було атаковано судноремонтний завод у Севастополі, і ми вже почули офіційну інформацію від головного управління розвідки, точніше, навіть підтвердили вони це Бабелю, що вдалося пошкодити два судна – це дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». Як це глобально вплине на флот Російської Федерації у Чорному морі і фактично ось ця відсутність змоги ремонтувати судна – як вплине загалом на могутність Чорноморського флоту? Це суттєво вплине. Перш за все, підводний човен – це взагалі дуже важка ціль. Тобто, щоб знищити підводний човен, треба його зловити в тому положенні, де він буде, наприклад, на надводному положенні або знаходитися в базі. І база, як відомо, завжди захищається дуже ретельно для того, щоб якраз не допустити ураження тих же самих підводних човнів чи надводних кораблів. Цей підводний човен є носіями ракет «Калібр», які часто нас обстрілюють, і тому знищення такого підводного човна має стратегічне значення фактично. Тобто таких носіїв у росіян мало, таких підводних човнів у Чорноморському флоті було 6, зараз залишається 5. І це втрата досить суттєва, оскільки насправді, якщо говорити про можливість оперування підводними човнами, то, як правило, два човни знаходяться в ремонті або в обслуговуванні, два човни знаходяться в морі на чергуванні, а два човни в базі. І тому виведення одного човна, ну, звісно, абсолютно змінює цей графік і дає більше навантаження на інші підводні човни. А раз цей підводний човен, до речі, він уже
другий раз за два роки стояв на ремонті, значить, у них є проблеми з надійністю таких човнів, а це означає, що інші човни також частіше будуть обслуговуватися і менше зможуть наносити ударів по Україні. Крім того, якщо подивитися на вашу таблицю, яку ви показували лише кораблі Чорноморського флоту. Наприклад, великий десантний корабель «Мінськ», який також було уражено, він зі складу Балтійського флоту. Той же самий Оленігорський «Гарняк», який був знищений біля Новоросійська, чи пошкоджений суттєво, він явно вже виведений з ладу, він також зі складу Північного флоту. Тобто ми говоримо про те, що українські збройні сили знищують не тільки Чорноморський флот, а вони знищують і взагалі флоти інші, тобто зі складу ВМФ Росії виводиться найбільш боєготові і боєздатні кораблі, які стягнуті до Чорного моря командуванням Збройних сил Російської Федерації для того, щоб вони брали участь, по-перше, в агресії проти України, а по-друге, в забезпеченні операції Росії в Сирії. Тобто, наприклад, великі десантні кораблі, вони використовуються активно для забезпечення угруповання російських військ в Сирії. І виведення другого великого десантного корабля, та ще й складу іншого флоту, це велике досягнення, яке в тому числі знижує можливості проекції сили Росії в Середземному морі. А що можна сказати про роботу російської ППО? Здавалося б, це стратегічний важливий об'єкт, і він мав би бути захищений, але ми бачимо, що ракети таки долетіли, і була інформація, що там взагалі було декілька десятків ракет. І що можна сказати про цей залп, і чи дійсно тут могли застосовуватися, зокрема, «Шторм Шедов» чи «Скальп»? Ну, стосовно десятків ракет, це фейк російської пропаганди. Ніяких там десятків ракет не було. У нас їх просто стільки фізично поки що немає. Тобто, я думаю, що оскільки вже пішла відкрита інформація, в тому числі від командування повітряних сил, відомо, що використовувалася українська авіація. Це означає, що найбільш ймовірно використовувалася ракета або «Storm Shadow», або «Скальп», ну, або ми маємо вже власну ракету повітряного базування, це також не виключено, тому що, я нагадаю, коли розробляли комплекс «Нептун», ракету «Нептун», то вона планувалася не тільки в наземному варіанті протикорабельному, але й в повітряному варіанті і корабельному варіанті. Можливо, зараз вже є просування і зі створення якраз повітряного варіанту, тобто ракети повітряного базування, і ще й з подовженим бойовим радіусом застосування. Тобто ми пам'ятаємо, кілька тижнів тому було нанесено удар невідомою ракетою, яку назвали удосконаленим «Нептуном», але ми не знаємо це, і, на щастя, ми не знаємо, яка це була ракета. Нехай ворог і надалі перебуває в такому стані постійного сюрпризу. І говорилося, що це, можливо, удосконалена ракета «Нептун» з дальністю там 600 кілометрів або навіть і більше. Тобто є можливість того, що і українські розробки починають застосовуватися. Але однозначно це не був залп десятків ракет, це було кілька ракет, які досягли своїх цілей. Тобто тут можна говорити, що якраз ракети типу «Storm Shadow» або «Скальп» обходять російське ППО. Вони, в принципі, для цього розроблялися. І, звісно, треба говорити, що це була операція, це не був просто обстріл, це була продумана багатоешелонована операція, бо застосовувалися і безпілотники повітряні, безпілотники надводні, оскільки самі росіяни говорили, що вони знищували там морські дрони. І одночасно було застосовано удар крилатими ракетами, який і призвів до знищення цих кораблів. Очевидно, що така багатослойна, скажімо так, багатошелонована операція, яка відволікла сили протиповітряної оборони противника, дозволила якраз і пробити цю оборону і досягти успіху. Тобто, якщо би просто був нанесений ракетний удар, то для сил ППО противника це були би легші цілі, тому що їх можна було би виявити, зосередитися і знищити. А коли йде атака кількох десятків цілей, причому ці цілі не ракети, а якраз безпілотники різного типу, безпілотники морські, які створюють навантаження і на саме командування флоту, на чергові сили флоту. І в цих умовах відбити таку атаку є важко. І в результаті ми отримуємо такі удари по дуже важливим кораблям противника.
Пане Михайле, хочу з вами обговорити ще одну досить важливу тему. Це зустріч лідера Північної Кореї із лідером держави-терористки Путіним. Вже начебто вона завершилася, але що цікавого було, це про те, що Кім Чен Ин підняв тост за здоров'я Путіна, висловив упевненість в успіху так званої СВО і побажав Росії нових перемог. Тут чому я, зокрема, акцентую на цьому увагу, тому що наші західні союзники, і ми вже декілька днів говоримо, чи передасть Північна Корея Росії якусь зброю для того, аби вони вбивали наших людей нею. Як ви гадаєте, в принципі, начебто офіційно не було підписано ніяких документів, але чи це була основна тема їхньої зустрічі? Я думаю, так, це була основна тема для Путіна, для Росії зараз складається критична ситуація з точки зору боєприпасів, з точки зору навіть елементарних артилерійських систем, які українські війська виносять, знищують кожного дня десятками. Це просто безпрецедентний темп, і ніяка військова промисловість не може справитися з таким темпом знищення. Тобто, якщо на місяць у нас Збройні Сили знищують 600 і більше артилерійських систем, то можна собі уявити зараз, якою величини проблема є у Росії з точки зору формування, наприклад, нових підрозділів з'єднані частин. Тобто, якщо говорити про мобілізацію, можна набрати м'яса свіжого, але без артилерії, без бронетехніки, без боєприпасів все це буде просто буквально м'ясом, яке буде удобрювати українську землю. Це ніякого успіху на полі бою в 21 столітті не може принести. Тому дійсно Росія зараз шукає будь-які можливості. У неї є друг Іран, є от зараз друг Північна Корея, тобто всі країни парії збираються разом. Є, звісно, підозри і є факти, які говорять на користь цієї версії, що за цими країнами-паріями все більше виглядає Китай, який намагається демонструвати свою начебто нейтральність і миролюбність, але насправді, я думаю, що якраз через Північну Корею можуть погнати і не лише озброєння, але якусь мікроелектроніку китайську і взагалі створити канал поставок китайського озброєння, боєприпасів і таке інше, це вже більш небезпечно, тому що там можуть бути достатньо великі обсяги поставок. І тому, насправді, дійсно, це є насторожуючим моментом. Я думаю, що наші союзники мають розуміти, чим довше вони тягнуть з поставками Україні озброєнь та військової техніки, які можуть переломити ситуацію, ті ж самі F-16, Атакамс, GLSDB, Ground Launched Small Diameter Bombs для тих же Хаймарсів. Це ті високоточні засоби, які можуть надати українським збройним силам інструмент для пролому фронту і не чекати, поки Північна Корея, Іран і Китай створять новий імпульс у розвитку оборонної промисловості Росії. Ми вже маємо, наприклад, шахеди, які виробляються на території Росії, в яких використовуються вже російські комплектуючі, в тому числі якась електроніка або там GPS-датчики російського виробництва. Тобто все це говорить про те, що чим далі ми відтягуємо, тим більше є можливостей у країн парій зібратися і допомогти Росії протидіяти, як вони вважають, Сполученим Штатам. Бо у Китаю є все ж таки мрія протидіяти, якось знизити вплив Сполучених Штатів. Хоча у сучасного керівництва Китаю, так само як і у Путіна, виходить абсолютно все навпаки. Але я думаю, що вони можуть спробувати. Хоча, з іншого боку, можливо, зараз йшла мова лише про північно-корейські можливості. Північна Корея може виробляти певну кількість боєприпасів радянського зразку, певну кількість артилерійських систем. Можливо, заберуть у корейців певну кількість їхніх танків радянського типу. Все це можливо. Побачимо, як це буде практично виконуватися, але я впевнений, що те, що там офіційно заявили, що нічого не підписано, все буде підписано, звісно, без телекамер і так далі. Просто ця зустріч дала імпульс, дала старт якраз новому етапу політичної кооперації між цими двома диктатурами, я маю на увазі Росію і Північну Корею. І там важлива була заява
Путіна, що Росія знімає всі санкції і не буде вводити нові санкції на Північну Корею. Це звучить якось дивно, але треба згадати, що після розпаду Радянського Союзу Росія взагалі-то позиціонувалася як демократична країна, яка розвивається в правильному, скажімо так, руслі, цивілізованому руслі. І Росія також вводила санкції проти північнокорейського режиму. Тому зараз відбувається таке очищення цього КДБшного режиму в Москві від зайвих таких декоративних, скажімо так, прикрас, начебто це якась там, як вони казали, колись казали, суверенна демократія. Все, це диктатура, КДБшна диктатура, яка абсолютно діє проти сучасної цивілізації і йде в напрямку тих диктатур на кшталт Північної Кореї. Тобто зараз Путін і північнокорейський диктатор, вони знаходяться на одному рівні політичного сприйняття в світі. Якщо ще взяти до уваги роль Китаю, то яка їхня основна мета? Вони хочуть таким чином виснажити Сполучені Штати і Росію? Тому що дійсно, якщо Китай погодиться і надасть дозвіл Північній Кореї давати зброю Росії, тим паче долучиться сам до того, що буде давати якусь зброю чи то елементи для РФ, то таким чином війна затягнеться? Справа в тому, що взагалі поточне чи сучасне керівництво Китаю, вони комуністичне керівництво Китаю, вони ухвалили неправильне рішення стратегічне протидіяти Сполученим Штатам. Я просто хочу нагадати, що насправді то цей сучасний Китай Сполучені Штати своїми руками створили, коли почали переносити туди фактично економіку, виробництво, індустрію до Китаю в 70-80-х роках, думаючи, що це можна контролювати. Зараз комуністи китайські вийшли з-під контролю і вирішили, що вони можуть на базі тієї економіки, яку було створено за допомогою Сполучених Штатів та інших країн Заходу, транснаціональних корпорацій, стати лідером світу. І як би це не звучало так цинічно, але вони вважали, що якщо б Росія за 3 дні окупувала Київ, за 2 тижні Україну, це був би величезний успіх Китаю, оскільки, на їх думку, це би призвело до зниження впливу Сполучених Штатів на пострадянському просторі, в Європі і, звісно, в Тихоокеанському регіоні. Я думаю, що на наступний би день після того, як Україна була б окупована, можливо, і Київ, Китай би окупував чи спробував би провести військову операцію проти Тайваню і після того заявив би про те, що Китай тепер може фактично контролювати значну частину світу і впливати на ці процеси. Десь економічним шляхом, десь військовим. Але пішло все абсолютно по-іншому. Україна почала воювати і не допустила окупації. Почала протидіяти російській агресії. Для Китаю, насправді, Росія – це не конкурент і це не партнер. Це інструмент. Вони вважали, що це інструмент якраз військовий. І звісно, великий шматок їжі, тобто там є багато ресурсів, і поступово цей шматок потрошку їсти. Вони викачують ресурси досить активно з Росії, абсолютно дешево, їм це подобається, і економіка Китаю саме за рахунок російських ресурсів досить непогано себе почуває. Але стратегічно Китай почав програвати, тому що Сполучені Штати не втратили і НАТО не втратили свій вплив в Європі, а навпаки посилили. Тайвань неможливо нічого зробити, тому що поки Україна бореться, всі побачили, що такі військові операції можуть закінчуватися трагічно для агресорів. І тому Китай зараз намагається з одного боку балансувати, а з іншого боку мета конкуренції з Сполученими Штатами, а краще знищення Сполучених Штатів, то у комуністів завжди такі ідеї цієї гегемонії і доведення до того, що Сполучені Штати мають, наприклад, поступитися своєю економічною могутністю Китаю. Я думаю, що ці плани дуже і дуже тріщать по швам, особливо після останньої зустрічі G20, де Індія, в свою чергу, яка, до речі, є конкурентом, і досить емоційно, таким негативно, з емоційно негативним конкурентом, скажімо так, з Китаєм, яка заявила про свої амбіції лідерства. Не скажу світового, але досить потужна заява на формування нового полюсу на основі Індії, багатополярного світу. І це знову б'є по Китаю.
Ну, зараз ситуація досить складна в цьому плані. Путін вирішує лише тактичні завдання. Йому десь снарядів треба знайти, боєприпасів, як покійний Пригожин кричав. Uh-huh. А все закручується досить стратегічно. Ну, до речі, окрім КНДР, допомогти Росії може і Іран. Про це заявив керівник Мосаду. Він каже, що Іран має намір надати Росії ракети малої та великої дальності на додаток до шахедів. І напередодні з'явилася інформація у CNN про те, що Держдеп і вже, по суті, Байден незабаром може ухвалити остаточне рішення з приводу передачі нам далекобійних ракет «Атакамс». А чи можуть ось ці заяви керівника Мосаду, якась інформація про співпрацю Північної Кореї з РФ дійсно зараз підштовхнути Білий Дім до передачі нам цих ракет і, можливо, ще якогось потужного озброєння? Я думаю, так, оскільки би не тягнула адміністрація Байдена з ухваленням цього рішення, але треба вже його ухвалювати. Тобто українські збройні сили показали, що навіть без F-16, навіть без будь-якої переваги в повітрі, українські збройні сили проламують російську оборону з тим темпом, який максимально можливий зараз і максимально ефективний. Якщо брати взагалі кількісні показники, скільки українських сил проламують оборону і скільки протидіють цьому російські війська, то це взагалі феноменальна ефективність. І це доводить, в принципі, правильність ухвалення рішення стосовно передачі F-16. Погано, що вони не були передані нам в минулому році. Якщо б це було зроблено, наприклад, взимку минулого року, то цей би наступ, який зараз проводить Збройні Сили України, він би був набагато ефективніший, набагато швидший, з меншими жертвами, і взагалі зараз би ситуація була абсолютно інша. На жаль, було б втрачено багато часу. Зараз у Байдена вибори, які відбудуться в листопаді наступного року. Якщо ще трошки протягнути, то фронт може знову стати таким в'язким, причому не в тому, що там погода погіршиться, а в тому, що просто Росія дійсно набере собі ще боєприпасів, артилерійських систем, проведе мобілізацію і знову створить оборонні угруповання, які буде важко пробивати без, наприклад, атакамсів, без GLSDB, без F-16. Це інструменти, які можуть в глибині тактичної побудови противника, навіть оперативній глибині, можуть якраз знищувати цінні, важливі цілі противника і створювати умови для просування ефективного наземних сил. Тому рішення має бути прийнято. А стосовно заяви Масаду, ну, насправді це дуже поганий індикатор. Коли Масад починає не доповідати секретну інформацію воєнно-політичному керівництву Ізраїлю, а публікує цю інформацію, це означає, що в Ізраїлі щось не те відбувається. Тобто воєнно-політичне керівництво Ізраїлю не хоче також зробити правильний вибір. До цих пір Ізраїль не зробив правильний вибір. Вони говорять про те, що вони близькі із Україною, і з Росією, і спокійно собі продовжують бізнес з кремлівським режимом, тим самим підтримуючи його, тим самим даючи можливість Росії заробляти і, знову ж таки, витрачати гроші на війну. А в цей момент Іран дійсно активно працює з Росією. Не виключено, що Росія у відповідь на те, що дійсно Іран дуже допоміг своїми шахедами, які вже починають масово вироблятися в Росії. Зараз, можливо, будуть передачі ще балістичних ракет. Росія може їм передати просто-напросто технологію виробництва ядерної зброї. Або просто передати кілька ядерних боєголовок. Чому б і ні? В рамках розхитування глобальної системи це було би для Росії досить вигідно. Вони, можливо, зараз там ще якісь у них сумніви, але я думаю, що вони можуть це зробити. І це буде колапс і крах для Ізраїлю, якщо Іран отримає ядерну зброю. І, на жаль, Ізраїль до цих пір, хоча ми давно говоримо Ізраїлю, підтримайте Україну, Україна підтримує Ізраїль, і ми тоді разом будемо боротися проти країн-парій, до яких входять Росія і Іран. Ізраїль, на жаль, дуже протягнув багато часу, і зараз виходить, коли вже у них підгорає, навіть голова Мосаду говорить відкрито в пресу, що зараз буде погано Ізраїлю. Ну, вибачте, ми вас про це попереджали як мінімум півтора роки тому, що, звісно, буде погано. Коли Росія починає працювати з Іраном, це для всього світу погано. На жаль, нас не почули, і ці результати були просто дуже-дуже передбачувані.
Ну, можна сказати, що у Ізраїлю ще є час виправитися. Пане Михайле, я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Нагадаю, що Михайло Самусь, військовий експерт, був із нами на зв'язку. Ну, а зараз, друзі, будемо більш детальніше обговорювати те, що відбувається саме на фронті. З нами вже є Олесь Маляревич, сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес». Пане Олесю, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я. Хочу розпочати із напрямку Сватове-Креміна, що відбувається там, звісно, з того, що можна повідомляти у прямому ефірі, бо була інформація, що ворог намагається сформувати ударний кулак, тож який характер бойових дій там? Лінія фронту стабільна, ворог не полишає спроб відновити, захопити назад собі територію лівий берег ріки Оскіл. Це наступальна операція з їхнього боку триває вже другий місяць, така активна. І наразі характер не змінюється, тобто вони щодня вчиняють ударні дії для того, щоб щось досягти. Але можу впевнено сказати, що на цій території достатньо сил та засобів наших сил оборони для того, щоб їхні плани залишились планами. Це так, якщо коротко. Ми розуміємо, що окупанти також не сидять без діла, і вони точно навчаються. Чи добре вони зараз мають змогу нас бачити? Бачите, це використовуючи сили артилерійської розвідки до ударних ППЛА? Так. Дійсно, вони ну, взагалі, так вся економіка Росії зараз працює на війну з Україною, і їхні сили та засоби із радіоелектронної боротьби і ударної авіації безпілотної розвиваються. Це не можна не приміншати це. Тобто, вони мають достатньо технічні потенціали для того, інтелектуально для того, щоб воювати. Але це війна технології, тут може той, хто йде крок з часом і застосовує технології більш активно. Ми працюємо всього напрямку 24/7, в принципі, буває таке, що там два дні отримали якісь девайси, і сьогодні він вже працює. До речі, з приводу того, що відбувається нині на Бахмутському напрямку, хочу більш детальніше вас розпитати, тому що командир вашої роти Юрій Федоренко, він напередодні розповів про успіхи Збройних сил України в Андріївці поблизу Бахмута і каже, що наразі йде закріплення результатів з деокупації, а рашисти несуть суттєві втрати. Деякі аналітики, вони зазначають, що ситуація, коли ворог може опинитися, в принципі, в оперативному оточенні, вона стає все більш реальна. Ваш аналіз, будь ласка. Ну там, якщо брати Куп'ян-Сватове і Бахмут, Куп'ян-Сватове – це оборона, Бахмут – це контрнаступальні дії з нашого боку. І те, що відбувається зараз, там крок за кроком, посадка за посадкою, вибивається ворог. Вони отримали наказ повертати будь-якою ціною втрачені позиції, і тому з цим є проблема. Але наші сили впевнено рухається вперед до окупації Бахмута, але більше інформації про позитивну якусь динаміку на цій ділянці фронту треба питати командування. Ви говорите про те, що вони кидають туди усі сили, а чому, як ви вважаєте, і який там зараз контингент? Там десантники чи там, в принципі, солянка збірна? Відомий факт, що вони ж оголосили місто Бахмут таким другим Сталінградом і подали перемогу захоплення Бахмута, як перемогу там Росії в цій війні, тому втратити Бахмут після цього для них треба вже буде пояснити своє суспільство, чому це трапилося. І вони дійсно кидають все, що мають для того, щоб Бахмут не втратити. Але впевнений, що прийде час і Бахмут буде деокупований. Коли це станеться, я сказати не можу. Але все для цього робиться, і дійсно 24/7 щодня рухаємося в цьому напрямку. По флангах там північніше, південніше, Кліщівка, Андріївка. Багато інформації знає, тут відео, і такого цікавого. Там дуже запихи зараз бої тривають на цьому напрямку. А як часто ворог показує свою важку техніку, і настільки ми можемо її вражати? Активно застосовується артилерія, з цим дефіциту у них немає. Але це інколи добре буває, тому що ми завдяки ударним БПЛА, я зараз кажу про наші підрозділи, можемо і виявляти та знищувати. Коли техніка відтягнута далеко, коли такі немає активних бойових дій, це значно важче її знайти. Наразі вона вся, можна сказати, оголена, вона виїжджає, ризикує, застосовується ближче до лінії фронту, тому
техніки достатньо і є на чим працювати. По нашому підрозділу, якщо командир, можливо, казав в ефірі до вас до цього, то декілька, два-три-чотири одиниці техніки щодоби знищуються силами нашого підрозділу. І таких, як ми, багато, так що роботи багато йде. Пане Олесю, а ви сказали, що знищуємо артилерію за допомогою безпілотників. Ми, в принципі, бачимо зведення Генштабу, що вдається нам вражати багато цих артсистем. Але напередодні видання CNN вони писали, що ми використовуємо, до прикладу, муляжі і таким чином змушуємо окупантів використовувати ракети, безпілотники для того, аби вони начебто знищували ту техніку, яку вони там собі напридумали. А чи вони використовують муляжі? Я впевнений, що використовують, але ми перед тим, як скидати наші дорогоцінні боєприпаси, а ми їх дуже цінуємо, вони дефіцитні, ми проводимо декілька таких, знаєте, розвідувальних. На жаль, ми втратили зв'язок, але, друзі, ми почули, що окупанти, ймовірніше, також використовують ці муляжі, але ж для наших військових дійсно дуже важливі боєприпаси, важлива техніка. Зараз, до речі, запитаємо ще про це. Пане Лесю, чи на зв'язку ви продовжуйте, будь ласка. Да, перервався зв'язок, да. Перед тим, як злучити ціль, ми дорозвідуємо і переконуємо, що вона справжня. І коли йде детонація, наприклад, гаубицю ми два дні тому дві спалили, повна детонація боєкомплекту. Тобто муляж так не вибухає. Так вибухне, що там нічого не залишилося в тому місці. Ось, тож, мабуть, такі засоби не застосовують, але наше завдання їх виявляти саме справжні цілі і працювати по них. Я вам дуже дякую за інформацію і ще більше вам дякую за роботу. Будь ласка, бережіть себе і передавайте вітання побратимам. Я нагадаю, що Олесь Маляревич, сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового тамана Івана Сірка, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, зараз ми традиційно робимо коротку паузу. Ви не перемикайтеся, тому що попереду багато цікавого. Як і обіцяла, будемо розбирати разом з вами візит Ким Чен Іна до Путіна. Залишайтеся.